Вітаю, товариство. Сьогодні ми зробимо збройовий огляд законодавства Словаччини. І допоможе мені в цьому наш співвітчизник Дмитро Федоренко, який вже багато років мешкає у Словаччині. Він є підписником нашого каналу, запропонував свою допомогу, і ми з радістю погодились. Я вас вітаю, Дмитре. Вітаю, Георгій. Друже, давайте перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до теми, я дам трошки загальної інформації про Словаччину. Отже, Словаччина – офіційна назва Словацька Республіка. Держава на сході Центральної Європи, яка утворилася у 1993 році після мирного розділу федеративної держави Чехословаччини на Чехію і Словаччину. Словаччина межує на північному заході з Чехією, на півночі з Польщею, на сході з Україною, на півдні з Угорщиною та на заході з Австрією. Населення близько 5,5 мільйонів, столиця Братислава, офіційна мова словацька і валюта євро. І тепер до нашої теми, але спочатку скажіть, будь ласка, нашим глядачам, як ви там опинилися і чим ви там займаєтесь? А вже ж. Взагалі я народився та виріс в Україні, в місті Київ. У Словаччину я переїхав у 2017 році. Чим займаюсь? Підприємницькою діяльністю. Маю з другом HR-агентство по працевлаштуванню. Також займаємося розробкою HR-систем. Ще маємо веб-сервіс для реєстрації підприємств у Словаччині. Якщо в двох словах, то активно займаємося підприємницькою діяльністю. Добре. Скажіть, будь ласка, а коли в Словаччині взагалі з'явився закон про зброю? Актуальна версія закону, вона працює з 2003 року. Проте перший закон Словаччина отримала ще у 1993 році. Тобто майже одразу після розподілу Чехословаччини на Чехію та Словаччину. О, от тут важливе зауваження, я хотів би сказати одразу нашим глядачам. Зверніть увагу, 93-й рік, от приблизно в діапазоні з 92-го по 94-й рік більшість країн, які були, та всі країни, які були в таборі СРСР, а умовно кажучи, Чехословаччина теж була під певним впливом, от щойно всі отримали незалежність, вони одразу ухвалили закон про зброю. Закони про зброю виняток склала єдина Україна, ну, про це ми поговоримо пізніше. Що було в базовому законі? Наскільки принципово відрізняється від того, що є зараз? Принципово, я б не сказав, що він якось відрізняється. Там так само дозволено володіння та носіння короткоствольної вогнепальної зброї. Що у старому законі, що у новому. Це все передбачено. Добре, давайте тоді поговоримо більш предметно. Що дозволено та з якого віку? Стосовно того, що дозволено, хотів ще уточнити. Ви маєте на увазі зброю, що дозволено, чи типи дозволів, з якого віку? От все, давайте, я в загальних рисах розумію, що там є певні відмінності в порівнянні з нашим законодавством, якого у нас немає, ну, тобто з логікою нашою. Тобто є окремо дозволи на придбання і є вже дозволи ліцензії на носіння, зберігання тощо. От давайте почнемо, яка зброя дозволена і з якого віку? Окей. Стосовно зброї, то вона тоді стисло відпрезентую словацьке законодавство, як тут це важко. Давайте. Можна проводити аналогію з дозвільною системою стосовно транспортну. Тобто є посвідчення водія, є водійські категорії, є різні типи транспорту. Так само і з законом про зброю. Є різні класифікації, різні категорії зброї. Усього у Словаччині їх 4, вони відрізняються по послідовності, як цю зброю потім реєструють, легалізовують. Тобто, перша категорія – це заборонена зброя, вона не підлягає реєстрації для цивільних осіб. Наступна категорія зброї… Я перепрошую, що входить в цю категорію? Ну, 100% автоматична, що ще? Автоматична, інші типи військової зброї, тобто сюди ми відносимо міни, гранатомети, гранати, усе це заборонена зброя для цивільних осіб. Клас. Абсолютно логічно. Згодено. Далі. Потім решта категорій – це вже типи зброї, що дозволені для набуття цивільними особами. Наступна категорія Б – це зброя, що підлягає реєстрації, та придбання якої регульоване. Що я маю на увазі? Це для того, щоб нам придбати цю зброю, перед цим нам потрібно оформити дозвіл на придбання.
словацької накопне повалення. Само собою, що для категорії Б передбачено також наявність дозволу на зброю. Угу. Тобто зброю категорії Б не може придбати будь-хто, потрібно мати дозвіл на зброю. Що входить в дану категорію? Пістолети, револьвери, напівавтоматична довгоствольна зброя, деякі типи гладкоствольної зброї. Напівавтоматична, нарізна і гладкоствольна, правильно? Абсолютно вірно, так. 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 Тобто словацьке законодавство, от воно в одну категорію поміщає і короткоствол, і довгоствол. І гладкоствол, тому що, знову... так, так. Тому що, знову ж таки, класифікація, вона відбувається не по довжині ствола, не по потужності зброї, а саме по способу, як її можна придбати цивільній особі. Або не можна, як у випадку з першою категорією. Наступна категорія – це вона дозволена для придбання особам, що мають дозвіл на зброю, підлягає реєстрації, але її набуття воно не регульоване. Це означає, що для того, щоб власнику дозволу на зброю придбати такий тип зброї, йому не потрібно попередньо йти в дозвільну та оформлювати собі накупне повалення, дозвіл на придбання. Сюди у нас відносяться потужні пневматичні зброї, також флобери, також двохстволку, до речі, ось довгоствольна, гладкоствольна зброя, деяка відноситься до категорії С у нас. Угу. Наприклад, двохстволка, одностволка. Одностволка тільки гладкоствольна чи нарізна так само штуця? Також нарізна. Ага, клас. Це у нас категорія С. Так, наступна категорія? Наступна, вона ж остання, це категорія Д. Угу. Справа в тому, що зараз, можливо, буде така трошки несподівана інформація. Почнемо з того, що сюди входить. Сюди входить звичайний Airsoft, приводи страйкбольні, це у нас категорія Д, і вона підлягає, придбання такої зброї, воно чітко регульоване. Тобто для того, щоб нам отримати Airsoft привід, нам треба звернутися в поліцію, оформити собі дозвіл на придбання, так, придбати, а потім зареєструвати цю зброю. Такі закони словацькі. Ну, хоча з іншого боку, а я можу зрозуміти чому. Тому що оскільки є достатня кількість іншої зброї на руках, напевно, таким чином законотворець врегулював питання, щоб оці от приводи якось теж були регульовані, бо може хтось буде лякати когось. Тому що зовні ж не кожен зможе відрізнити. Ви ж розумієте. Абсолютно, абсолютно вірно. Це було прийнято в 2022 році, і причиною якраз таки стало те, що багато злочинів вони коїлись саме з предметами, які були схожі на вогнепальну зброю, але такими не являлися. Газові пістолети, оце вся... Це все категорія Д, четверта. Умовно вільний продаж. Тобто ми не маємо, немає необхідності мати дозвіл на зброю, проте є таке ось регулювання. Добре, а давайте тоді поговоримо про те, з якого віку що дозволено. Окей. Регулювання віку... встановлене категоріями дозволів. Тобто, якщо ми говоримо про зброю, там немає регулювання віку. Якщо ми говоримо про дозвіл на володіння або носіння вогнепальної зброї, то є чітке регулювання по віку. Почнемо так само ось в порядку від А до F у випадку дозволів, які є категорії. Вони відрізняються по класифікуються по меті, з якою метою нам потрібна ця зброя. Категорія А, перша, це носіння. Носіння короткоствольної вогнепальної зброї. Можливість отримати даний тип дозволу, вона отримується з 21 року. Тобто 21 рік має бути особі, що хоче отримати собі такий тип дозволу. Це я буду уточнювати, перепрошую. А вже ж. Носіння, звісно ж, з метою самозахисту. А вже ж.
самозахист, і я б ще доповнив так само захист інших осіб. Тобто не обов'язково йде мова про захист особи, що має зброю. Так само це може бути близька особа або просто якийсь пересічний громадянин, який втратив якусь халепу, якому потрібна допомога. Закон, він також передбачає те, що таке може трапитись. І якщо ми візьмемо чітке формулювання, як в законі написано, там навіть немає, що це носіння для самозахисту, там носіння для захисту особи та маєтку. Така вона перша категорія дозволу. Категорія Б видається особам, що хочуть зберігати зброю для самозахисту або для захисту особи та майна, як це чітко написано в законі. Так само з 21 року. Наступна категорія – це третя. Тут йде мова про дозволи, що дозволи на володіння зброєю з метою виконання працівних службових обов'язків. Так само з 21 року. Це зроблено для того, щоб люди могли працевлаштовуватись в приватній охоронній компанії? Абсолютно вірно. Так. Абсолютно вірно. Закон про зброю, він передбачає можливість існування ось приватних охоронних компаній, і так само відкрили окрему категорію для осіб, що працюють в таких компаніях та мають на меті отримати власну зброю для виконання своїх службових обов'язків, працівних обов'язків. Добре. Так само з 21 року. Плюс, що далі? Наступна у нас категорія Д – це полювання. Так, з 18 років. З 18 років з метою полювання можна отримати дозвіл. Потім у нас іде спорт. Цікавий момент, що категорія по спорту ми її можемо відкрити, якщо по ідеї вже маємо 15 років. Ну, так написано в законі. Але там є досить такі чіткі регулювання. Наприклад, якщо нам менше 21 року, більше 15 років, в теорії ми можемо відкрити собі дозвіл, отримати дозвіл по спорту, але, по-перше, обов'язкова участь у команді, яка представляє Словаччину у стрілецькому спорті на міжнародному рівні. Це перша така умова. Потім, ця зброя, само собою, що вона виключно для тренувань та для виступів на змаганнях. Зберігається? Не вдома. Ну, зрозуміло. Ну, логічно, 15 років, ну чому ні? Виключно для тренувань, тобто там навіть транспортування, воно дуже обмежене. Так. І, само собою, має бути ще згода одного з батьків, що погоджуюсь, що моя дитина отримає дозвіл на зброю категорія для спорту. Ні, ну класно, ну, є, а там далі вже, ну, таке. Ну, є певні складнощі, але все ж таки 15 років. Вже створюють якісь можливості, щоб спорт розвивався нормально. Круто. Однозначно круто. Теж так вважаю. Для інших осіб, котрі займаються спортом, там обмеження з 21 року. Ну, там більш-менш класична ситуація. Які ще категорії? Остання категорія – це колекціонування. А, тобто, з якого віку? З 18 років. Добре. В принципі, на мою думку, якби більше навіть, які можуть ще бути причини для того, щоб цивільна особа мала у себе зброю. Самозахист, є зберігання, ну, для певної... Ні, ну, в принципі, закривається весь спектр. Добре, якщо ми підійшли через колекціонування, давайте поговоримо, які обмеження існують по зберіганню зброї. І от, ну, от, скільки одиниць зброї ви можете придбати на свій дозвіл? От, наприклад, у вас дозвіл категорії другої та де на пістолет. Скільки пістолетів ви можете придбати на свій дозвіл? Та придбати можу безліч. Хоч весь сейф можу ними закласти. Немає обмежень стосовно кількості одиниць, скільки може громадянин собі придбати. Це, скоріш за все, є ось обмеження на... Стосовно зберігання. Наприклад, зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо я маю до 11 одиниць зброї або до 10 тисяч набоїв, то мені достатньо просто обмежити доступ інших осіб до моєї зброї. Що мається на увазі? Просто окрема кімната, до якої маю виключно я доступ, я можу там зберігати зброю.
якщо немає от можливості, наприклад, мені виділити кімнату для своїх двох одиниць зброї, не проблема. Можна придбати металеву шафу, яка закривається на ключ, розмістити у себе в кімнаті, і вважаємо, що ми обмежили доступ інших осіб. Тобто якихось вимог по товщині металу, там прикрутити до стелі, вивести каналізацію? Це точно ні, немає таких обмежень. Єдине, що ось у випадку, якщо у мене понад 11 одиниць зброї або понад 10 тисяч набоїв, то у мене вже є такий обов'язок придбати сейф. Але знову ж таки, стосовно сейфів, так само немає от чітких вимог, що таке сейф. По факту це така сама металева скринька, чесно кажучи. І прикручувати його там до стелі, ще до чогось, то абсолютно немає потреби з точки зору закону. Ми дещо забули, я хотів вас спитати, от у нас дискусія триває. Питайте. А що з травматами у вас? Є в продажу? Чесно кажучи, до того, як я... Раніше я навіть не цікавився даною тематикою, але ось почав спостерігати за вашим каналом, то стежити, то зацікавився. Взагалі в Словаччині існує таке поняття травмат. То можу з впевненістю сказати, що ось спеціально шукав, не знайшов. Можу зробити висновок, що це якась вигадка. Травмата просто не існує. Дивіться, ви помиляєтесь, ну зараз я зроблю маленький такий відступ для наших глядачів. От зверніть увагу, друзі. Така ж сама ситуація по всіх країнах Європи. Ніде немає травматичної зброї. І це от стандартна вигадка пострадянських, ну, я не знаю, як їх вічливо назвати, розумників в погонах. Розумієте? І потім, коли слухаєш їх розмови про те, що от українське зброярське законодавство має бути адаптовано до європейських вимог, а починаєш питати їх, а у них в Європі є травматична зброя? Вони одразу якось так тушкуються і розуміють, що ну, вигадують мишню. Тобто травмати – це виключно пострадянська вигадка. Їх ніде більше немає. А вони просто не хочуть законодавчо врегулювати право на краткоство, тому підсовують оце, от, я скажу це слово, фуфло. От. Добре, давайте тоді, друже, продовжимо далі. Розкажіть про процедури, курси. У нас є певна процедура. Якщо ви не знаєте, я можу розповісти, але думаю, що нашим глядачам буде все одно цікавіше, що у вас. Що з курсами? Ну, курси є, якщо ви маєте на увазі, чи є якась необхідність для того, щоб отримати дозвіл пройти курс, то ні, такого обов'язку немає. Це за власним бажанням. Ну, моя думка, само собою, що стрілець, він має якось розвиватися, і неважливо, чи це просто якась цивільна особа, чи виступаючий спортсмен, тренування, так або інакше, вони мають бути присутні. Ну, це, якщо ви вирішили носити або тримати у себе зброю, то однозначно вам треба приділяти цьому увагу. Але закон, якби він не встановлює жодних якихось обмежень, ну, або немає жодних регулювань от, в даному аспекті. І тобто не треба приносити довідку про проходження курсів безпечного поводження зі зброєю? Ні. Добре, тоді давайте перейдемо до наступного питання. А якщо немає курсів, то як здаються заліки і з чого вони взагалі складаються? Заліки ж в будь-якому, якщо... А вже ж. Вони ж мають бути. Ну, розкажіть, будь ласка, про них. А вже ж, заліки є. Ну, на мою думку, спрощена процедура вже ж. Зараз розповім, як воно все відбувається тут. Залік складається з теоретичної та практичної частини. Що у нас входить в теорію? Це запитання про закон про зброю. Там потрібно, знову ж таки, відмічу такий нюанс. Це не тести, це розгорнуті відповіді мають бути. Тобто є якийсь там перелік запитань можливих. Чесно кажучи, от точну кількість вже не згадаю, але маємо перелік запитань. У нас є запитання по закону по зброї. Тобто, наприклад, до скількох днів нам треба зареєструвати в поліції зброю, котру ми купили. Ну, важливі запитання, щоб потім не було жодних там адміністративних порушень в даному аспекті. Потім запитання про кримінальне право, а вже ж. Тому що, якщо ми говоримо особливо про носіння, то це абсолютно обґрунтовано, чому власники зброї мають це знати. Кримінальне право, тобто коли ми можемо, коли не можемо застосовувати зброю. Потім. Перша медична допомога, надання першої медичної допомоги. На жаль,
Лише теорія. Сам планую з часом зараз, найближчим часом пройти курс першої медичної допомоги. Але повернемося все-таки до запитань на іспиті. І остання категорія запитань по теорії – це у нас просто, як це навіть сформулювати, запитання про зброю. Тобто, з чого вона складається, які там основні частини, така чисто теоретичні відомості, що таке спуск, що таке курок, такі моменти. А практика тоді як відбувається? Стосовно практики, стріляти навіть не потрібно. Навіть не потрібно на іспитах стріляти. Не будемо зараз здаватись у подробиці, чи гарно все, чи не гарно, в Словаччині так. В Словаччині так. Я все ж таки вважаю, що в принципі можна оцінити, якщо... Да, ось давайте все ж таки відповім на запитання, щоб не втрачати думку. От, практика складається з... От є перелік завдань, які треба виконати. Наприклад, буде лежати якийсь муляж зброї, в основному це пістолети, вони не бойові, тобто... Макети, макети, так. І завдання. Цей член комісії, який скаже, що продемонструйте, як ви будете стріляти. І ви маєте взяти цю зброю і продемонструвати, що ж, ну, базову маніпуляцію, показати, продемонструвати уявну стрільбу. От. На мою думку, все ж таки, ну, можна оцінити, чи варто, чи не варто давати зброю людині, дивлячись просто, як вона маніпулює зі зброєю. Ну, от я зараз порівнюю з тим, що відбувається у нас. У нас хоч стріляють там по декілька набоїв, ну, в цілому, ну, мене це дивує. Я не кажу, що це погано чи добре. Я кажу, що мене це дивує, тому що ми звикли все ж таки хоч якісь курси, що люди проходять на початковому рівні, а потім вже починають себе вдосконалювати. Ну, добре, таке є. Знову ж таки, з того, що цікавить нас, а який пакет документів? Що треба зібрати? Куди нести? З якою швидкістю? От такий момент. Пакет документів, і я думаю, що ми, відповідаючи, обговорюючи дане запитання, одразу і обговоримо вимоги до кандидатів на дозвіл на зброю. Да. Фотки, заява, тут навіть не будемо якби звертати увагу, це все просто, це все зрозуміло. Довідка від лікаря. Тобто оцінюється стан здоров'я потенційного власника зброї, чи він задовільний для того, щоб він тримав у себе зброю. Який це лікар? В лікарню приходиш чи як? До власного лікаря треба звернутися. Тобто у кожного є персональний лікар? Так, так. Лише один. Важливе зауваження, що лише у кожного особи, що проживає у Словаччині, може бути лише один лікар. Це регулюється іншими законами. Угу. От. Тобто ти, можливість... зрозуміло, 100% знає, що відбувається зі здоров'ям Єгента. Ну, він же ж не оцінює психічний стан. Ні, він некомпетентний для того, щоб оцінити психічний стан людини. Так що другий документ – довідка від психолога, психіатра. Ну так, можна називати їх як завгодно, сенс один той самий. Так, добре, що ще? Далі нам потрібно, от стосовно... Дозвіл на зброю може отримати виключно та людина, котра не має судимості. Ну, цю довідку вам не треба шукати? Це ж є в базі МВС, чи як воно у вас називається? Базі поліції? Так, так. Для словаків так. А для осіб, котрі перебували за межами Словаччини понад півроку за останні 10 років, то потрібно надати самостійно вже вирішити це запитання і отримати там довідку з цієї країни про відсутність судимостей, перекласти на словацьку, апостолювати, повну процедуру легалізації цього документа зробити та передати в поліцію. От. І так само стосується це і іноземців, само собою. Хвилиночку, от зараз переходимо до дуже цікавого питання. Іноземці мають право придбати собі зброю в Словаччині? А вже ж. Іноземці на яких умовах? Громадяни Євросоюзу? Навіть третіх країн відносно Словаччини.
Абсолютно будь-який іноземець, котрий має, добре, зауважу все-таки, деякі вимоги, котрий має вид на проживання у Словаччині. Все ж таки він має мати якийсь словацький документ, який йому дає право проживати у Словаччині. Він може отримати дозвіл на зброю, чому ні? Якщо він вміє маніпулювати, якщо він вміє стріляти і хоче отримати собі дозвіл, наприклад, для самозахисту, для захисту інших осіб або для спорту, то жодних обмежень немає для іноземців. От в мене цікаве питання одразу виникає. У вас же ж є зброя? А вже ж. А громадянства немає? Словацького ні. Угу. Значить, товариство, от дивіться. Живе людина в Україні. Тут йому ніхто не довіряє. Ну чому? Ну зрозуміло, що вурдалак. Ну українець, вурдалак. Розумієте? Хижий, підступний, готовий вбивати всіх на вулиці. От щойно він перетинає кордон зі Словаччиною, він стає людиною. З правами, з обов'язками. Ви розумієте, яка це дискримінація? Ну просто мене слів немає. Це ж не тільки в Словаччині. В Сполучених Штатах буде те ж саме, в багатьох країнах. Щойно ви отримуєте варіант, що вас можуть ідентифікувати і перевірити все, на вас покладаються обов'язки, але вам даються права. Це маразм те, що відбувається у нас в країні. Вибачте, мене аж тіпає. Добре, давайте тоді рухаємось далі. Я вже не кажу, що там європейський паспорт на зброю, з яким можна пересуватися. Це для чого він? Ми тут тільки чули, що є якийсь європейський геніальний паспорт на зброю. Це для чого? Європейський паспорт – це документ, котрий може собі оформити. Там є певні нюанси, що його можуть собі отримати лише спортсмени або мисливці. Угу. Цей документ він оформлюється з тією метою, щоб ми могли пересуватись по країнам Європи, по країнам ЄС, їздити на змагання і виступати з власною зброєю, з тією, до котрої ми звикли. О, капець проблема. З тією, там, де ми поміняли стоковий спуск на той, який нам подобається, наприклад, там якийсь Glock Performance або Тімні, все що. Слухайте, до чого звикли? У нас з цим, звісно, проблема. У нас взагалі вивіз зброю за кордон, це якесь коло пекла. Добре, давайте спробуємо так, щоб люди зрозуміли, описати, ну, скажімо, в динаміці процес придбання пістолету. От той момент, ви вирішили придбати пістолет, ну, щоб ми там для себе приміряли. Скільки це взагалі від моменту ухвалення принципового рішення до отримання пістолета в руку? Скільки вам часу потрібно? Майже одразу. Майже одразу, можу ось розповісти на своєму прикладі, я склав іспит, мені схвалили видання дозволу на зброю. Чи скільки ви його отримали? Через 7 днів. Через 7 днів після того, як склав іспит. Так. У мене були категорії для носіння, для зберігання і для спортивної діяльності. Так. От. Через 7 днів я забираю оригінал. Одразу ж. Це пластик чи книжечка? Що це? Це картонка заламінована з фотографією. Там. Mm. Таке, радянського зразка, я б сказав. Так. От. До карток ще, на жаль, не дійшли. Не дуже зручно. У мене окремо для цього окремий гаманець для дозволу на зброю, тому що він нікуди не поміщається. Але розказую вам про такі проблеми. Жах. Чому? Тому що у нас тут все, розумієте, у нас тут вже держава в смартфоні повним ходом, там ID, всі посвідчення, пластик. А от бачите, прав основних немає, а там хоч з папірцем, але менше з тим. Так, далі отримали чийсь дозвіл через 7 днів і далі? Так, через 7 днів отримуємо дозвіл. Одразу ж подаємо дозвіл на придбання. Заяву на дозвіл на придбання. Формально ми подаємо заяву, але нам її ухвалюють через півгодини, тому я б скоротив. От забираємо дозвіл на придбання одразу ж. Ідемо в магазин, оплачуємо наш пістолет, приносимо його назад в поліцію. Ну, я от в той самий день це зробив, тому що не хотів. Мені якось, чесно кажучи, психологічно було навіть важко собі уявити, як це так, у мене лежить зброя, я її не зареєстрував в той самий день, тому я все старався одразу ж зробити. І нам видають карту зброї. Якщо, знову ж таки, це досить легко порівнюється ось з
водійським посвідченням. Що у нас є водійське посвідчення, у нас є техпаспорт. Так, само ось тут у нас є дозвіл на зброю і є сама карточка зброї. Так. Такий техпаспорт. Так. От. З ним ми можемо купляти уже собі набої, з ним у нас зброя, виходить, повноцінно зареєстрована. От. І це в той самий день, виходить, загалом ось 7 днів. 7 повних днів з моменту, як склали іспит, до моменту, коли ви вже маєте власну зброю. Друзі, ви це чуєте, да? Це не те, що там я буду вигадувати щось. От вам розповідає людина нашою мовою, як це все там відбувається. Добре, давайте поговоримо про ціни в такій послідовності. Ми говорили про те, що курси існують, але вони не обов'язкові. Просто в загальних рисах. От якщо я хочу підвищити свій рівень володіння, скажімо, там, короткоствольною чи довгоствольною зброєю, скільки це коштує, скільки це триває, скільки набоїв я вистрілю, що там ще буде, ну, от... В загальних рисах, щоб не сильно занурюватись. Все ж таки трошки зазначу, що от такий момент, дивлячись, з якого рівня ви хочете покращуватись. Якщо з нуля, то базових курсів безліч. Якщо ми говоримо про базовий курс, скільки він триває? Базовий курс, окей. 5 днів, в сумі 15 годин, базовий пістолетний курс. Вартість 350-360 євро. Без врахування вартості набоїв. Набої окремо. Скільки набоїв треба вистрілити? Орієнтовно 300 на день, тобто десь 900 набоїв в сумі. О, ну це пристойно. За цей час, тобто базові маніпулятори... Базові навички можна. А базові маніпулятори, як мінімум, точно. Безпечно, щоб, щоб нікому не нашкодити, кому не потрібно. Я так розумію, що потім next level зрозуміло, що він абсолютно інший. А по карабінах, по рушницях все те ж саме приблизно. Аналогічна історія, ціни плюс-мінус однакові, так що. Добре. Плюс-мінус те ж саме. Добре, скажіть мені, будь ласка, тоді такий момент. А що у нас з цінами на зброю? Окей. Яка вас цікавить? Ну... А, ні, давайте тоді спитаю інакше. Який найпопулярніший пістолет у Словаччині? Однозначно Glock 17 або 19. Ну, плюс-мінус це однакова зброя, так що там відмінність тільки... Ну, понятно. Ціна в магазині нового? До 700 євро. 650-700 в такому діапазоні. 700 євро. Я спробую зараз помножити. Для зручності у нас євро приблизно 40. Може зараз більше. Давно євро в руках не тримав. 7,4, 28. 28 тисяч гривнів. Виходить на гривень. На українські гроші. Так, зрозуміло. За маркетинг треба платити. Так, добре. Скажіть, будь ласка, скільки коштує такий самий вживаний, юзаний? От там, ну, в гарному стані. Не вбитий там в хлам, а от в пристойному стані за скільки можна придбати? Чесно кажучи, якщо ми говоримо про, наприклад, п'яте покоління, то там ціна не сильно буде відрізнятись. Давайте все ж таки порівняємо якийсь старіший варіант, але так само придатний до третьої генерації від 350 євро. А що найдешевше можна придбати? За скільки можна придбати найдешевший пістолет в нормальному стані, який буде виконувати функції? Ну, звісно, що це... Ти не будеш з ним змагатися, ти не будеш з ним вбивати його в тирі, там, настрілюючи. От скільки? Та ЧЗ-то можна 85-ту, наприклад. Середня вартість десь 150-200 євро, якщо пошукати, то можна на вторинному ринку знайти. Як варіант ще Ruger LCP, ну це такий варіант більш компактної зброї. От, по габаритам він навіть трошки менший, ніж Glock 43, то для скритого носіння в самий раз. Скільки буде коштувати? На вторинному ринку від 200 євро, десь так. Ну, треба пошукати, треба ще, щоб пощастило за таку ціну, але, ну дивіться, новий 330 євро, здається, якась така вартість у нього. Так що... Ну, це тепер я звертаюсь до глядачів. Друзі, оце отак от ціноформування відбувається, коли в країні є адекватний закон. Чому? Тому що з'являється конкуренція, з'являється вторинний ринок, який регулює ціни і на первинному ринку. Ну, тобто, ну, Україна це унікальна країна. Повірте, коли кажуть, що Сполучені Штати це
країна можливостей для всіх. Україна теж країна можливостей, тільки не для всіх, а для тих, хто цим керує. На жаль, ну ми просто з вами кожного разу переконуємося в цьому. Добре, поїхали ціни на набої. А, ні, давайте що ще. Стоп. З пістолетами зібрались, потім скажеш, що у Чайкін тільки про пістолети. Давайте якусь арочку подивимось. А, до речі, якраз хотів доповнити стосовно, так, ось гарний закон, як ми бачимо, він формує, ось з'являється вторинний ринок, а вже ж, але з'являється і власний виробник. Власний виробник, який може нормально функціонувати в державі, де є ухвалений нормальний закон про зброю. Словаччина, наприклад, має Grand Power. Так, це відомо. У нас є Grand Power, є однозначно в Україні. От, цю фірму знають. Якщо ми говоримо, наприклад, про довгоствол, нарізний якийсь напівавтоматичний карабін, то чого б не взяти, наприклад, того самого Grand Power? Ціна? Новий десь 1000-1300 євро. На вторинному ринку, чесно кажучи, не зустрічав, але ось для себе теж розглядаю ось таку модельку за 1300. Досить зручно, що власний виробник, і у випадку, якщо у нас щось поламалось, то жодних проблем кинути в машину карабіна, відвезти його в Банську Бістрицю, буквально якихось 200 кілометрів від Братислави, то підремонтували, по гарантії все зробили, забрали і готово. Ціни на набої. Цікаво, 9x19 і 223-й. 9x19. В магазині. В магазині фабричний. Ну, близько 30 центів, якщо ми говоримо там СНБ, ось фабричний, 30 центів. Але, ну, особисто 30, я, наприклад. 30 євроцентів, 3, 4, 12 гривень. Плюс-мінус. Я, чесно кажучи, фабричний, ну, чисто ось у мене пару пачок для носіння, але ось в основному, якщо ми говоримо про тренування, то я револьт використовую, тобто переснаряджень, не знаю, чесно кажучи, як вони називаються, ті, які переснарядили. Ну, правильно, револьт. Скажіть, будь ласка, ну ви ж не самі револьтите? Чи самі? Ні, я не сам. Тобто є компанія, які займаються цим і продають револьт? Компанія або самозайняті особи, що мають багато часу. Яка ціна? 25 центів. Да. Добре, 223. 223. Ну, дорожче. 50-60 центів за набій. Фабричний. Це фабричний, так. А є релоудік? Соромлюсь питати. Шукав, не знайшов. Ніша, підказую. З'явилась ніша. Знайшли ще одну нішу в Словаччині. Добре, це просто унікально. Далі, мене ще цікавить от такий момент. А скільки загалом зброї на руках в цілому? Словаччина, ось маючи ось населення десь 5,5 мільйонів, то 440 тисяч, здається. 440. А можу ще в нотатки глянути, я от, чесно кажучи, стосовно статистики, то я окремо собі виписував деякі моменти. Так. Станом на 2023 рік. Угу. 440 тисяч. 440 тисяч – кількість зброї у Словаччині. А яка кількість пістолетів, насіння, оці всі, як воно там розподіляється? Маючи інформацію стосовно дозволів на зброю, скільки було видано, але ну, ось, так, стосовно кількості пістолетів тут не можу по сказати. Дозволах, давайте, та, по дозволах. Давайте по дозволах. 150 тисяч, і з них 97 тисяч, майже 100 тисяч на скрите носіння. Якщо ми говоримо про скрите носіння, ну, скоріш за все, це буде пістолет. Або якийсь дуже короткий автомат. Карабін, перепрошую. Автоматична зброя заборонена. Непогано. Непогано, абсолютно однозначно, непоганий показник. А що в цілому, ну, рівень злочинності, спокійно, неспокійно, отак, в порівнянні, там, ну, зараз з Україною важко порівнювати, от в цілому, ну, відчуття, як, спокійно в країні? По відчуттям, то спокійна, безпечна країна.
Хтось... Можливо, не виключаюсь такий варіант, що все ж таки одразу прийняли закон про зброю і, ну, всякі поганці, то вони потенційно розуміли, що зараз буду грабувати, а там у жертви не така вже вона жертва, виходить, з якимось глоком. Та жертви, які стріляють у відповідь, живуть значно довше. А скажіть, будь ласка, питання таке. А часто використовують зброю зареєстровану в злочинних цілях? У злочинних цілях, давайте уточнимо, ми говоримо про... Розбій, здивництво, наприклад, там пограбування банківської установи, якоїсь фінансової установи, таке... Я навіть спеціально шукав ось такі от випадки. Ні, у випадку зареєстрованої зброї, ну, якщо от відверто казати, можуть поодинокі випадки ставатись, де використання у злочинних цілях, наприклад, легальний власник зброї, він не дотримувався правил безпеки зберігання, і в результаті зброю поцупили. От. До речі, зауважу, що не дотримувався правил зберігання, це от навіть з тим, які норми, які встановлені законом, він ними знехтував. От. І в результаті зброю поцупили і використали у нелегальних цілях. От такий випадок один знаходив у новинах. Один. Але, знову ж таки, ну, тобто, скільки вже дозволена зброя. І... Тобто виживають якимось чином словаки серед озброєних своїх співгромадян, якось вдається вижити. А якось вдається, що ще й в різні рейтинги по безпеці на верхні позиції завітають, так що... Скажіть, а от добре, тоді контроверсійний випадок, а застосування зброї для самозахисту, от щось діаметрально протилежне, давайте. Саме для самозахисту? Так. Судова практика. Самозахисту. От, розумієте, да? Тобто у людей іноді формується таке сприйняття, от не стріляй, бо посадять. Я пояснюю, що, друзі, якщо ви стали власником зброї, то ви вже визначили для себе, що краще погано сидіти в суді, ніж добре лежати у морзі. Тому власник зброї, він стає власником для того, щоб захистити своє життя. І отут питання судова практика, чи є якісь випадки, які можна було б там повідомити на широкий загал? Однозначно погоджуюсь, що краще погано сидіти, ніж гарно лежати. Це однозначно. Дивіться, стосовно таких якихось яскравих випадків, хотів знайти щось таке, що можна було б, щоб було потенційно там і глядачам цікаво. На жаль, все ж таки, у медіа вони розголошують словаки лише випадки, де зброю застосувала особа, що має, ну, медійна якась персона. Так. Просто якщо якась звичайна людина застосувала зброю, то це буде просто матеріал для статистики. Все ж таки ось можу навести приклад той, що можуть глядачі при бажанні перевірити. Відомий словацький актор Княжик, Мілан Княжик, він перебував у себе вдома. У приватному будинку до нього втерся грабіжник, почав його грабувати. Мілан Княжик, актор, мав при собі короткоствольну вогнепальну зброю, легальну. Він її використав проти зловмисника, стріляв двічі. Якщо я не помиляюсь, попав по ногам йому. Зловмиснику. Гуманіст, однозначно. І що ми маємо в результаті? Після усіх цих розслідувань Княжик, актор, він повністю не поніс жодного покарання, тому що він легально застосував свою зброю, а грабіжник, ну, його судять. Чесно кажучи, не перевіряв, чи його посадили, але... Йому загрожував срок позбавлення волі до 10 років, здається. Це за пограбування, спробу пограбування? Так. Тобто ми маємо на увазі, що навіть якщо під час пограбування він отримав кулі і не здійснив, то спроба буде зарахована, він може отримати... Однозначно зарахована. Ну а як? Круто. Добре, і... Такі я хотів би, у нас тут специфічні стосунки, ну, не з усіма правоохоронними органами, ну, просто я скажу так, специфічні стосунки з
правоохоронцями. Скажіть, будь ласка, от стосунки словацьких власників зброї з поліцією не професійні, не те, що там, можливо, ви там просто тренуєтесь десь чи ще, а от просто як вас сприймають? Як свідомих громадян, які самі себе здатні захистити, чи потенційних якихось там, я не знаю, як навіть сказати, заколотників? Не знаю, як у вас це? Ну, як заколотників точно не вважають, не сприймають. Та насправді дружні, нормальні стосунки, чому ні? Ось можу про власний приклад розповісти. У мене тренер по стрільбі, то він поліцейський у запасі, офіцер поліції в запасі. Так що жодних проблем абсолютно. З повагою ставив, я до нього ставлюсь з повагою, він до мене з повагою, тому жодних проблем. До речі, 61 із зброї має. Це щось стосовно статистичних якихось даних. Пенсіонер поліції здорової людини. Ми назвемо вашого інструктора так. Друже, я вважаю, що достатня інформація, щоб наші люди зрозуміли, наші глядачі зрозуміли, що відбувається в загальних рисах. Добре, що це розповідає наш співвітчизник, який може порівняти, має можливість порівняти з чимось іншим. Тож я хочу сказати, що дякую за ваш час, за вашу ініціативу. А цілком можливо, що хтось подивиться на наш ЕТР і зробить висновок: слухайте, я живу там в іншій країні, а так само можу розповісти на каналі, що відбувається у нас. Тобто ми будемо заохочувати. Тому дякую вам. А я дякую вам. Друзі, ось така розмова. Максимально проста. Все зрозумілою мовою. І всім має бути зрозуміло, що нас просто тримають за дурнів, розповідаючи українцям, що не на часі, не готові. Це все маячня і облуда. Тому не соромтесь, поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, і далі будемо.